Закарпатська обласна служба зайнятості протягом 2022 року надала послуги понад 20 тисячам осіб. Працюючи в умовах воєнного стану, вдалося чимало. Ситуація стабілізувалася на другому місяці повномасштабного вторгнення. Головний меседж і служби зайнятості, і військової адміністрації – це те, що кожен має робити щось для перемоги. Значить, хто на фронті захищає Україну, а хто має тут працювати. І тому цими всіма зусиллями служби зайнятості, ті, які були безробітними, це 6500 людей знайшли роботу. Це менше, ніж попередній рік. Чимало людей, що отримали послуги, вимушені переселенці. Також Закарпатська служба зайнятості практично повністю обслуговувала Херсонську область. 564 людини, які звернулися у службу зайнятості, були безробітними, отримали роботу. І 1115 – це ті, які ми прямим контактом між працедавцем і тим, хто шукає роботу, теж знайшли роботу. Тобто, бачимо, це близько 1700 з хвостиком людей, які прийшли з тих місць, де велися бойові дії. Значна кількість з них пройшла перенавчання та брала участь у громадських роботах. Також ряд змін торкнувся законодавства про зайнятість. На сьогодні в службу зайнятості йдуть і отримують усі максимальні послуги, як дистанційно, так через дію, так через портал, так особисто, так через електронну адресу. І робить це все комплекс, щоб людина працювала. Максимальна виплата допомоги по безробіттю в розмірі мінімальної виплати, тобто 6700 гривень. Отримувати кошти можна 3 місяці. Всього на Закарпатті допомогу по безробіттю отримує 2300 людей. Сьогодні практично повністю реформована робота. Надано всі механізми співпраці роботодавця з людиною, яка в пошуках роботи. Ефективність понад 90%. Також працюють над створенням нових робочих місць. Є відповідна програма для створення власної справи. Заяв було більше 343. На сьогоднішній день 22 вже працюють. Середня допомога, розмір допомоги 250 тисяч. Це то було, що пише програму, і практично можна мінімум 150, максимум 250 тисяч. Стимулюють розвиток економіки на Закарпатті і релоковані підприємства. Близько 40% з них – айтівці. Великих підприємств – 23. Вони створюють нові робочі місця. Є і програма, що передбачає компенсацію двомісячної мінімальної зарплати роботодавцю, що взяв на роботу внутрішньо переміщену особу. Цією програмою скористалося більше 200 працедавців краю. На неї витрачено більше 6 мільйонів коштів, які він узяв компенсацію за те, що взяв на роботу внутрішньо переміщених осіб. Станом на сьогодні є пропозиції щодо 470 вакансій. Чимала кількість – швачки, медсестри, водії, бухгалтери. Заробітна плата різна – від 12 500 гривень до 40 000 гривень.